А 3 березня розпочався Великий піст, який накладає повну заборону на м'ясні та молочні продукти, яйця, здобу і навіть шоколад. Протягом 7 тижнів віруючі підтримують сили овочевими, круп'яними і грибними стравами. Важливо пам'ятати, що основний зміст посту – очищення душі від гріхів і підготовка до зустрічі Великого свята Пасхи. Для багатьох людей під час посту робиться послаблення. Наприклад, маленькі діти і вагітні жінки можуть відмовитися від делікатесів і солодкого. Літнім людям, а також тим, хто хворіє, дозволяється вживати молочні продукти і рибу. В Лазареву суботу можна вживати ікру, а на Благовіщення і у Верну неділю – рибні страви. Великий піст вважається найсуворішим серед усіх, які дотримуються православні християни. При цьому вважається, що піст встановлений в наслідування Христу, який постився протягом 40 днів у пустелі.